Алкоголь, погане самопочуття, раптова судома та відсутність дорослого нагляду за дітьми – це найбільш поширені причини нещасних випадків на водоймах. Люди потерпають не лише на диких пляжах. Ризик є і на облаштованих. Ми розпитали у відпочивальників, чи знають вони правила безпечної поведінки на воді. Во-первых, не хватать никого за ноги, не прыгать с камней, с лодок и со всего такого. И знать, где находится дно, проверять регулярно. За дотриманням правил на пляжі Монастирського острова стежать двоє рятувальників і медсестра. Їхні вишки розташовані на відстані 100 метрів одна від одної. Щоденне чергування триває з 9 по 18 годину, тоді, коли пляж відкритий. Решту часу рятують у телефонному режимі. Тож гарантій на швидке спасіння немає. Треба діяти самотужки. Аби уникнути жертв, надзвичайники влаштували громадянам невеликий майстер-клас із порятунку потопаючого. Ну, це в фільмах показують, як чоловік хлопає ладошками по воді. Это возможно, такой вариант, ну, в случае, когда у человека судорога. Когда идет судорога, то лишь руки или еще, нужно крутить в обратную сторону сустава. Ну, это один из таких немногих случаев. В основном человек тонет очень тихо. Как увидеть такого человека? У него просто мутные глаза, он находится в воде с приоткрытым ртом, в который заливается, выливается вода, он просто держится на поверхности, малоподвижный, вот, и он периодически его то накрывает волной, то он поднимается. Но это длится, чтобы вы понимали, до 5 минут вообще. Перша дія в такому випадку – дзвінок до швидкої. Витягли бездиханну людину з води, маєте лише 7 хвилин на її порятунок. Швидка має бути вже у дорозі. Пересувати потерпілого слід обережно, бо хребет і шийний відділ можуть бути пошкоджені. Слід візуально, на слух і відчуття перевірити дихання потерпілого. Норма – від 2 до 5 дихальних рухів. Якщо ми бачимо і чуємо менше 2 і більше 5, то це є патологією, тобто ми починаємо переходити до серцево-легеневої реанімації. Реанімацію розпочинають з 5 видихів рот у рот. Потім роблять 30 натисків на грудну клітину посередині між сонячним сплетінням та яремною впадиною. Такі основні нюанси. Ви робите це з випрямленою спиною, не руками, а спиною. Руки в ліктях не зігнуті. І знову 2 видихи рот у рот. Такі дії чергуються до приїзду швидкої, чи поки потерпілий не прийде до тями. Але й в останньому випадку варто дочекатись лікарів. Ну, все це я знала, я правда знала, но то, що треба отак от іменно голову піднімати. Нам это вроде бы не рассказывали в школе. В принципе, возобновилось то старое, что давали, но хорошо, что так проводится, потому что случаи бывают, и не все готовы к этому. Я думаю, что больше 50%, наверное, сначала кинутся в панику. Я не знала, например, что надо делать 30 нажимов, а потом в это самое делать ему дыхание в рот-рот. Например, я 100 таких прикасаний не сделаю, у меня точно не хватит сил. А если я буду, припустим, одна и некого будет больше позвать, то, естественно, это очень сложно будет. Вот это вот правильно сделали, что это показали именно на пляже, чтобы люди видели и знали, как это делается. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.